Привет, друзья. Привет, Сережа. Привіт, привіт. Ну что, друзья, сразу ставьте, пожалуйста, лайки на наш эфир и делитесь им. Сегодня Ага. новости такие напряженные. Что ты хочешь начать или начнем с того, что происходит, с моих ощущений или с твоих? Да, давай ти починай. Ага. Ну, Ну, по-перше, да, треба всім сказати, що підписуйтесь. По-перше, це дуже так, важливо. Тому що таким чином ви розвиваєте цей проект Scripin.ua, ну і повідомляйте про нас усім своїм друзям і всім, хто, в принципі, дивиться мережу YouTube. это так. Да. Ощущение такой напряженности присутствует. Ну, я думаю, что ты же понимаешь, что я имею в виду. И сегодня сразу много сообщений на эту тему в течение дня. Шойгу заявил о наращивании наступления на всех направлениях военного наступления. Это подтвердила разведка. Вот прямо сейчас появилось поведомление. Что он имеет в виду, я не знаю. Естественно, я думаю, что нам не обозначат в ближайшее время. Вот. Тут же смотри, за пару дней, ты помнишь, Госдеп США обратился к гражданам Украины, гражданам США, выехать из Украины и не въезжать. Ярик, привет. Вітаю. Витаю. Я слухаю весь цей час. Просто Так, да. Тут же ГУР информирует о том, что спецслужбы РФ активизировали свою деятельность. Ну, агентура европейская в Восточной Европе по отслеживанию маршрутов поставок вооружений. Тут же у нас сообщение от разведки, опять же, нашей, о том, что Россия проводит переговоры в Иране на поставки им туда беспилотников. Ну, естественно, кто же поддержит Россию, как не Иран? Да, хотя до этого они заявляли, что держат нейтралитет. Это понятно. Ну вот и как? Вот такие как бы не очень веселые новости. И сегодня у нас обращение мэра Сум Юрия Зарко. Он обратился к жителям Миста покинуть на выходные дни Сумы. Думаю, что у нас еще видео не скачано. Есть, мы его можем поставить чуть позже. Я сейчас нахожусь в Киеве, я это ощущаю. Мы спускаемся на все тревоги, сразу скажу. То есть мы находимся там в Соломенском районе. Как у вас ощущения? ну, в нас якраз зараз повітряна тривога, і останніми днями воно так доволі посилилось. У мене відчуття, я намагаюся відслідковувати ці всі новини про, скажімо, а-ля геополітичні, наскільки їх можна так назвати. Тому що, як на мене, це одна із основних напрямків. Тому що те, що дрібні якісь речі, це добре, а от, скажімо, над ними можна включатись в тему срачу, але от, як на мене, зараз основне це, що в нас відбувається у відносинах з нашими західними партнерами, окремо Сполучені Штати, окремо країни Європи. Тому що ці сигнали, які я бачу зовні, ну вони мене трішечки бентежать, м'яко кажучи. Я не зовсім розумію, що зараз відбувається. І я хочу і намагаюся зрозуміти причини, тому що ми з одного боку чуємо закиди до нашої влади, що буцімто от наша влада там не все робить як треба. І я не прихильник нашої влади, прямо от не фанат, скажімо, але мені хочеться все одно ж для себе вияснити, чи це лише чи це причина, чи це підстава, знаєте, ну, зовнішня підстава. Для того, щоб якось. Тому хотів послухати в тому числі і вас, що ви думаєте з цього приводу. Сергій, я б точно. Так. Я, мабуть, сьогодні побуду, навіть не знаю, як це правильно сказати,
песиміст ні, оптиміст ні. Історія наступна. Історія наступна. Я теж багато всього читаю, намагаюся для себе аналізувати. І прийшов до висновку, що все, що я читаю, все, що я аналізую, не дає мені взагалі ніякої повної картини того, що відбувається. І робити висновки якісь дуже складно в умовах, коли нам свідомо не повідомляють всю картинку. Дуже складно робити якісь висновки, дуже складно інформувати тих, хто нас слухає, дивиться, і якимось чином знаходити сенс, тому що ти навіть в умовах офіційного інформування ризикуєш перетворитися на фейкомета. Вже скільки було цих випадків, коли навіть притомні мас-медіа повідомляли нам якісь там історії, потім ці всі історії виявлялися не зовсім правдивими, а іноді вони виявлялися неправдивими, тому що нас свідомо дезорієнтували, а іноді нам просто кажуть, уже банально, а для чого вам все знати? У вас своя робота, Збройних сил своя робота. І я погоджуюсь. Тут інша історія, що яка ж тоді у нас робота? От в чому вся загвоздка, так думаю. І на це питання Ну, слушай, как минимум, вот ты сейчас сказал про медиа, да, мы же стараемся брать информацию из тех джерел, которые, ну, я не знаю, ну, Збройные силы Украины, да, то, что вижу я там, ГУР и так далее. То есть, во-первых, ориентация в том числе на нормальные источники, да, не фейкометы. Пускай там эта информация с запозданием идет, пускай она идет в ограниченном объеме по каким-то. Плюс какая наша задача? Наша задача бороться с русским миром. Вот я так для себя вижу эту задачу, я это делаю постоянно. Да, информационно, словами, жизнью. Но у меня еще есть какие-то свои задачи, учитывая, что я гражданка Беларуси, в том числе бороться с русским миром, да, хотя уже и резидент Украины. Даже в большей, может быть, степени, чтобы пускай помаленечку то, что я могу делать, формировать, ну, хоть что-то в головах тех, кто меня слушает. Поэтому, ну, тут такое. Кстати, по поводу информации и Влада, то, что Ярик сказал. Вот сейчас была информация от Пентагона, что известный этот скандал, что с Пентагона нет оснований не доверять, куда идет оружие. То есть, по их данным, все оружие идет на борьбу с Российской Федерацией. Это, опять же, источник, заслуживающий доверия. Ну, во всяком случае, таково мнение Пентагона. Ну це безумовно просто. Все, що ми можемо, ми можемо переповідати думки Пентагону, думки Генштабу, ще якусь інформацію. І відверто кажучи, я просто там втомився від цього, тому що ти не можеш нічого аналізувати. Ну, от чесно скажу, накопичилась якась втома від всіх цих противоречивих повідомлень. Ось. Я зараз поясню, що я маю на увазі, і повернусь до руського міра, з яким, безумовно, нам усім треба боротися. Зараз ми повернемося, давайте там окремо. Це навіть не моя думка, ми на цьому тижні спілкувалися там з Олексієм Мустафіним, він кілька разів був в ефірах там Скрипін.ua, і він правильну річ сказав. Він сказав, що, власне, дуже багато з того, що ми споживаємо в інформаційному світі, те, що нам повідомляють, це називається не новини, а терапія. І я з ним погоджуюсь, тому що занадто от ви уявляєте собі там повідомлення від Генштабу, який каже: ні, все погано, там, значить, в місті такому-то нас накрили, тепловізорів немає, турнікетів немає, там, танків немає і так далі. Я не уявляю такі повідомлення. І, мабуть, якби, не дай Бог, ці повідомлення б лунали б, да, мабуть, нам усім треба було б заплющити очі і сказати, все пропало. Тобто зрада зрадою. Да? Але і зворотній бік цієї медалі, коли нам кажуть, там, русню побіждаємо, там, вони деморалізовані, вони, значить, там,
відступають, а потім ти бачиш, вони наступають в реальності. Да? Шойгу заявляє, що він там продовжує цю спецоперацію. Ти, Альона, говориш, що це підтверджується різними джерелами. Да? Тобто, я не знаю, відверто кажучи, як правильно, як нам потрібно Нет, отримувати інформацію. подтверждается намерение России. Понимаешь, подтверждается намерение России. Ну так а что, ну мы же на самом деле побеждаем по-любому. Ну да, если так взглянуть на ситуацию, знаешь, так со стороны, отстраненно, при всей боли, ну мы же по-любому побеждаем. Да. Ні, питання ж не в тому, ну ніхто ж не накидує зраду. Питання в тому, що важко дуже інформувати і важко дуже розбиратися в тому, що відбувається, зважаючи, що ми насправді маємо обмаль інформації. От, наприклад, мій добрий знайомий Андрій Ільєнко з батальйону Свобода, він вступив, це колишній народний депутат, він багато разів там, ми з ним зустрічалися, він був на ефірах різних там і так далі. І він от 1,5 тижні тому, чи 2 тижні тому, здається, він нарешті поїхав напередок, грубо кажучи, там на нуль. Ось, і він пише, наприклад, там свіжий пост. Що каже, 100% ми переможемо, але ця війна може розтягнутися на роки. Ось такі мої там відчуття. Зважаючи з того, що я побачив там напередку. І він пише в цьому пості, що для того, щоб нам усім потрібно економіку України повністю на воєнні рейки переналаштувати і тільки для цього працювати і нічого більше. Ну, це так я спрощую примітивно його пост. Ось. І він каже, ось такі мої відчуття після 2 тижнів перебування на нулі. І я більше вірю йому, ніж якомусь там раднику, перераднику, якомусь експерту, який сидить десь в непонятному кабінеті, а іноді навіть за межами України там розставив мапи, значить, там цих карт, отримуючи зведення з Генштабу, і намагається нам там впарювати якусь історію. От я більше вірю таким реальним зведенням. Там, це теж не повнота картинки, я погоджуюсь. Так. Ну просто щоб з усією повагою до пана Іллєнка, але відчуття відчуттями, але він теж не може розуміти повної картини. І вони ж різні ділянки з фронту, різні умови, тому що в мене теж різні мої друзі, скажімо, на різних ділянках, і вони часом не те, щоб різні речі говорять, але ну, ситуація дещо відрізняється. Але тут я дещо про інше. Наскільки просто змінився медіапростір там за останні, можливо, 5, навіть не 10, напевно, 5 років. Тобто раніше технології були дещо спрощені в цьому плані. Тобто раніше було не так багато джерел інформації, і за рахунок цього, ну, можливо, було легше. Одним словом, зараз ми перебуваємо просто в величезному масиві. Часом різні джерела говорять діаметрально протилежні речі, і воно наскільки заплутує, розмиває рамки, що тобі складно знайти хоч якесь раціональне зерно. І постає питання, так а де ж його шукати? Ну, в нас якби є офіційні джерела інформації, але знову ж таки, добре, не прикриваючись війною, замінимо слово прикриваючись, користуючись, пояснюючи умови, що в нас війна, нам, скажімо так, на законних підставах не дають цієї інформації, тому що в нас війна. Тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що ми ніколи ще, журналістська спільнота, не перебувала в таких умовах, як зараз. Тому що зараз повноцінна війна, і ми весь той досвід, який у нас був попередній, він зараз, м'яко кажучи, не працює. Тому що, ну, отак. І я, чесно кажучи, навіть від журналістської спільноти ще не бачив якихось таких консолідованої певної позиції. Так, от що робити в цих умовах? Хтось поринув там у фронт, у військову тематику, хтось займається тут оглядом новин, хтось там переключився на геополітику, але якось от такої консолідації я не відчув. Ну, принаймні, це моє таке відчуття якоїсь спільної позиції.
На початку це було, довіряємо Збройним силам там і слухаємо Арістовича. О, Господи, прости. Да, і все. Оце єдина порада від центральної влади, скажімо, яка була. Ну, зараз, мені здається, вона вичерпала вже ця порада, вона себе вичерпала, і суспільство потребує бодай якихось притомних пояснень на низку своїх питань. Ну, але Ну, смотри, поки ні. Я понимаю, что имеет в виду Сережа, это выгорание. Это нормальный процесс выгорания, усталости и... Ну, Ні, да, ты же это имел в виду, когда мы говорили вигорання в о... кого? В мене особисто? Да. Нет, Ну, ну ты говоришь, что мы можем делать? Мне показалось, что это процесс выгорания, который, естественно, он есть у каждого из нас. Дивись, я поясню, що я мав на увазі. Ну, безумовно, присутня певна втома. Ну, безумовно, да. Але, ну, слухайте, ну, що значить втома? От я зараз скажу, що я втомився. І що я втомився? А попереду ще 10 років війни. Так що, все, мені з дистанції зійти, чи що? Ні, тут питання в тому, що я сам намагаюся переосмислити, ну, ці процеси для себе самого і зрозуміти, тому що, ну, от як зараз мені нагадує там інформаційний простір України. Знаєш, повідомляють там нам там, з одного джерела, з другого, з третього, приблизно однакові новини. От кожен ранок я заходжу там на 4, на 5 ресурсів. А практично нічого нового, крім того, що там вже кожна медіа намагається, наприклад, додати якогось ексклюзиву, воно там, типу, стежить там, а що надрукували там Нью-Йорк Таймс? А що там зробили там? Там десь на цензорі там Бутусов там намагається там взяти ексклюзивні інтерв'ю. Так само робить Українська Правда, так само робить Лівий берег, так само роблять і всі інші. Тобто якісь там ексклюзивчики, кожен якимось чином намагається, так би мовити, не стати братом-близнюком іншого медіа. Так? Ось. Але в цілому, ранкові зведення однакові. В цілому. Так? А потім, там, наприклад, там проходить півдня, і якесь нове зведення показує, що ранкові зведення не мали ніякого сенсу. Ну, наприклад, там, умовно кажучи. І ти такий думаєш, блін, а я впіймався там на це. Ну, там, на якусь там інформацію. Ну, там, от свіжий приклад, навіть я не про війну зараз кажу, тому що Генштаб, це взагалі, от я погоджуюсь з моїм колегою там Сіриком, що це вже набір такої канцелярської мови. От реально дуже складно стало читати повідомлення з Генштаба. Ну, це зовсім кардинально інші повідомлення, ніж були там в перший місяць війни. Ну, кардинально інші, ну реально. Да? От, наприклад, приклад з цього, з Вінниці. Там, значить, всі повідомлення шумлять про те, що мамі оцієї загиблої дівчинки нещасної відірвало ногу. Що от вона в реанімації, вона нічого не розуміє, там туди-сюди, вона з відірваною ногою. Через добу з'являється відео, підкреслюю, з BBC, і лікар, який безпосередньо лікує цю маму, який пояснює, в якому вона стані, і здається, я до сих пір не впевнений, здається, в неї ноги не відірвало. Добу всі говорили, навіть уже похоронили в моєму Фейсбуці, вже сказали це, або там, умовно кажучи, фото Кацапа, який безпосередньо запустив ці ракети по Вінниці. То одне фото гуляє, причому вже доходить до того, що притомні журналісти його постять. І я вже там перепощую. Потім починає гуляти інше фото, зовсім іншої людини. І в мене голова йде обертом. Хто запустив цю ракету? Я вже нічого не розумію. Это называется демократия в медиа. Да. Это нормально. Но я, знаешь, я не такая, опять же, я не военный эксперт, но я со скепсисом отношусь. Что мы сейчас можем? Мы можем только включать собственную логику, анализируя все, что происходит. И если людям, которые нас смотрят, интересна наша логика, да, наши причинно-следственные связи, они нас смотрят, которые мы выстраиваем. Если не интересно, и если им интересно что-то другое, они идут туда. Другого же все равно не дано в медиа. Слушай, Ты сейчас говоришь, подожди, сейчас закончу. Ты говоришь про видение с фронта пессимистичное, но вот как раз при всем уважении к этой позиции,
Подожди, ну подожди. Мне кажется, что видение человека, который находится на фронте, знаешь, иногда надо отстраниться от самой ситуации, чуть-чуть, да, быть как раз в пространстве более спокойном и оценивающем, и для того, чтобы видеть все происходящие события, потому что там у тебя взгляд сосредоточен на, мы понимаем, на чем. И объективно оценивать какие-то геополитические процессы и что происходит очень сложно. Я это вижу по своим друзьям, которые сейчас воюют на Востоке. Да, и причем, вот правильно Ярослав сказал, точки зрения диаметрально противоположные, вот просто глобальные. С одним спилкуешься, такая точка зрения, с другим совершенно другая может быть. Но все они основаны на эмоциях и на личном опыте в основном того, что происходит сейчас там. Мне не кажется, что эта история, может, я слишком оптимистична, я имею в виду войну. Мне не кажется, что эта история на десятки лет и на большое количество лет. Потому что когда что-то имеет такой огромный накал, оно не может иметь вялотекущую историю. Вялотекущее событие не может находиться в таком... Вялотекущее событие может длиться долго. То, что происходит сейчас, глобальные изменения, они каждый день вот просто меняют мир на 180 градусов. И, понимаешь, все идет в геометрической прогрессии. Наращивание всей ситуации идет очень быстро в геометрической прогрессии темпами. Поэтому я не думаю, что эта історія надовго. Я от перш ніж дати слово Ярославу, я дуже коротко хочу відреагувати. Тобто я не песиміст, мені не треба песимістичні новини там з фронту. Мені потрібні реальні новини. І я би хотів би там чути ці реальні новини, ну, дозовані, безумовно, да, але я би хотів би їх чути там, ну, наприклад, з таких джерел, як Андрій Іллєнко там. От сьогодні Андрій Іллєнко там сказав зі свого там батальйону. Там, потім я хочу глянути, хто там скаже ще з якогось напрямку, ще хтось. От коли ти отримаєш 10 там якихось реальних повідомлень, не з Генштабу, не з соцмереж, не з мас-медіа, в тебе починає якось складатися якийсь пазлік. Ти починаєш трошки більше розуміти. Ну, мені так здається. Та проблема, що в нас взагалі немає військових журналістів, це взагалі величезна проблема. А немає в нас почему? військової журналістики. Ну, не Цыпленко, встигли. да много же, и много в... Ні, не багато. Ви знаєте, друзі, колеги, друзі, а я б, знаєш, кожен про себе, а я б хотів це, а я б хотів це. А я б хотів чути пояснення від людей, які несуть відповідальність за свої слова. Від посадовців. Тому що Іллєнко, він хороша людина, я йому можу довіряти, але він не відповідає, скажімо, він відповідає за своє якесь бачення цього процесу. А мені потрібно, щоб в мене були посадові особи, які несуть відповідальність за певний фронт своєї роботи, щоб вони не міняли свої покази, і щоб вони фільтрували свої покази, щоб якщо вони вже говорять, то вони говорили те, що точно відомо, підтверджено, без політичної кон'юнктури. Мені якось отакі. Я не хочу слухати радників. Мене закалібали цими радниками. Я хочу чути позицію посадових осіб навіть із останньої свіжої з цієї історії, з цією Спарц, яку вже з усіх сторін. От мені цікава позиція. Ну, умовно, я, правда, можу помилитися. Я дуже давно не слухаю звернень президента, ну, тому що вони кожного дня не завжди встигаю. Але мені, скажімо, хочеться чути позицію офіційну від держави, що от є звернення не якоїсь там рядової людини все-таки, не просто якогось журналіста, тому що ми часом обговорюємо, і в нас від влади обговорюють там блогерів, які заявили щось. От блогерів обговорюють, вони там дають мало не пояснення. А коли, яка б вона там не була, та посадовець, скажімо, вона має офіційний статус. Вона конгресмен, ну, так чи інакше. Я розумію, тоді поясніть. Одним словом, мені не вистачає державної позиції. У мене таке враження, що в нас зараз всі намагаються, як по класиці,
розмитими формулюваннями, щоб не нести якусь відповідальність. Всі поводять себе так. От не вистачає мені чіткості і ясності. От так. Моє Ну вот маленьке от суб'єктивне. кого ты хочешь это получать? Ну, скажімо, якщо це рівень найвищий, там у нас є президент, який записує кожного дня звернення, він може Да. нести частину прояснення цієї роботи. Є там умовно той самий Резніков, Данілов, тобто офіційні посадові особи. Міністри, там, замміністри, назвемо їх так. Але я не хочу чути пояснень від Арестовича, Подоляка, якісь радники. Ми прекрасно розуміємо, що ці радники виконують, яку функцію, але, скажімо так, менше всього я хочу інтерпретувати потім цю інформацію, яка міняється не по годинам, а по хвилинам. Немає, якщо підсумувати це все в одне речення, А я их и не слушаю. я не бачу в нас політики відповідальності за слова і за дії. От я цього не бачу. Ну, І мені здається, це одна із оцих ключових моментів, коли великі якісь можуть прорахунки, вони нікого не можуть не лякати, не вчити, не мотивувати, не робити ці прорахунки. Ну от мені, як на мене, в нас зараз ця проблема, яка тягнеться вже не один десяток років, і як на мене, вона одна із основних зараз. Тобто все спишеться. Політика в тому, що все спишеться. Все спишеться за війною, все спишеться там за руками Кремля і іншими речами. І все. І знову відповідальних немає. Я з Ярославом, в принципі, погоджуюсь. От свіже повідомлення за сьогодні, наприклад, там радник, знову ж таки, мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що там через Маріуполь зафіксували рух 100 одиниць військової техніки РФ, яка рухалась в бік Запорізької області. Ну, зафіксували. І про що це нам каже? Там знову ж таки радник. Знову ж таки. Ні про там що, радник. не знаю. Да. Оце у нас такі новини зараз. Я ж про що кажу, що дуже важко стало взагалі щось розуміти в цьому світі, куди ми йдемо, що відбувається, як. Ну, зрозуміло, що ми воюємо з кацапами. Зрозуміло, так. Зрозуміло, що всім хочеться швидкого закінчення війни. Ну, а кому не хочеться? Ось. Але важко проаналізувати, що зараз відбувається, на якому ми етапі, наскільки ми спроможні, наскільки у нас вдається, що нам не вистачає для того, щоб вдалося. А з іншого боку, а якщо нам скажуть, що нам не вистачає, так ворог скористається цією інформацією. Ну от і маємо тоді, грубо кажучи, таку от дозовану, дуже таку, дозування інформації маємо, так, да? Від Генштабу, від Збройних сил, від всіх інших, там, хто насичує нас інформацією. Тому і вилізають всі ці радники, тому що треба заповнювати якось порожнечу. От вони і коментують направо-наліво все, що можуть. Там, пам'ятаєте, на початку цієї агресії там канал Правда Геращенко, це просто там видавав там, не знаю скільки повідомлень, 50 повідомлень на добу з фотками, з відео, туди-сюди. Я відписався, тому що я не витримую цей шквал інформації. Вочевидь, що не сам Антон Геращенко це все пише, вочевидь, що там цілий штат працює. Але знову ж таки, а хто такий Антон Геращенко? Арсен Борисович тепер без роботи, я думаю, може він і допомагає йому тут на канал вести. Іронія. Да. Я там пам'ятаю, як на каналі Геращенко було повідомлення, що Шойгу в реанімації, там, в Бурденка, чи де він там. Ще було кілька таких повідомлень, які просто потім були неправдивими. Окей, от вам і радники, те, про що ти кажеш. Да. Но вы же понимаете, что идеала все равно не будет никогда. Всегда будет что-то, всегда будет что-то не нравиться. Я вам, чтобы поржать и немножко разрядить, это называется балованные вы. Покажу сейчас, если не сложно, в 4-м окошке у нас есть 32-е видео Александра, мать его, Лукашенко, как он рассуждает, что такое президент.
Вот там одна информация. Всегда и один источник. И все понятно. В кропках. 32-е видео, она маленькая. Ау. Давайте подивимось. Поки там готують 32-е відео, я трішки потягну час. Я би хотів після нього поговорити те, про що ти, Альона, сказала, відносно, що ми тут всі, ну там, щоб, грубо кажучи, боротися з росіянами, чи як я правильно там, да? Я от хотів би продовжити цю тему. Ну, давайте спочатку відео подивимося, 32-е відео, може вже готове. Господин президент, у нас на радио есть авторская программа номер 1 или формула успеха. Так как вы сказали, что президентом не становятся, президентом рождаются, расскажите нам, какая формула успеха у Александра Григорьевича Лукашенко, как человека, как личности, как отца и дедушки? Ну, какая формула успеха? Родившись президентом, вот и вся формула успеха. Я действительно не шутил, когда говорил, что президентами рождаются, потому что у человека, президента будущего, от природы должна быть определенная интуиция, должно быть определенное чувство, которое его никогда в жизни не подведет. Это в жизни не приобретешь, это должно быть у тебя от природы. Если этого нет, как у некоторых сейчас западных политиков, глав государств, в том числе, к сожалению, у наших соседей, ну тогда и президента нет. Слава Богу, что там президенты не обладают теми полномочиями по Конституции, как в Беларуси, ибо была бы беда. Что касается исполнения моих обязанностей личных, отца, дедушки там и так далее, то меня поставило в затруднительное положение. Я как-то над этим не думал. Ну, как все, как твои родители, как твой дедушка, как твоя бабушка, они себя ведут таким образом, как и я. Как обычный человек, только времени у меня меньше на моих детей и внуков. Все как обычно. Это тоже главное для президента, быть таким, как... Ну тут такі двоякі почуття. З одного боку, це смішно, перша емоція. А друга емоція, я розумію, наскільки вже наш інформаційний простір все-таки навіть при наших зараз скаргах відрізняється від оцього, від оцього, я не знаю навіть словом його назвати. Оцей хлопчик в білій кепці просто. Таке враження, що це в нас... Привіт з Радянського Союзу. Привіт з... Це навіть не з Радянського Союзу. В нас в Полтаві є гурток журналістів, де ну, там і діти займаються. От вони десь на такому рівні. От я буквально нещодавно в них був там. І от причому ну, є і на такому діти, а ті, що старші, значно якісніше. Тобто я от просто дивлюся, і таке враження, що ну так, це таке як терапія, певно, журналістська терапія. Як у кожного нормального психолога повинен бути свій психолог, так само і у журналістів повинні бути свої сюжети інших журналістів, де можна дещо прорелаксувати. Дякую, Елена. Лука Югент. Вот такая, знаешь, пионерия комсомоля. Я про это, про Радянского Союза. Я просто решила поржать на фоне того, где весь мир и где оно. Можна, я відверто кажучи, вже, в принципі, не сміюсь з Лукашенка, я поясню чому. Тому що для мене він злочинець. Ну, так це безусловно. Ні, зрозуміло, да. Все це було цікаво, весело і смішно, всі ці маразми там і взагалі там психбольної при владі, це з одного боку смішно. Да? Це містер Бін при владі. Але цей містер Бін, ну, по-перше, знищив усю білоруську опозицію. Ми знаємо про ці звірства, які 2 роки тому якраз от скоро буде дата, де я просто коли почитав, що творилося з тими, кого захоплювали на білоруських майданах, що з ними робили. І в принципі, а деяких ми взагалі речей ще не знаємо, які, можливо, відкриються пізніше. Там якась частина людей безвісти пропала. А потім ця ж сама людина відкрила кордон для росіян. Тобто, ну, юродивий це добре, але він злочинець, він садіст. І, ну, сорі, але мені не з того, що він говорить. А, Сергій, маленька ремарочка. Да. Так.
Я просто завжди в такі моменти пригадую, а в нас на Майдані не схожі тенденції були? Ну, такі ситуації, коли викрадали людей, коли ну, і тенденції, і історії, вони дещо не так закінчились, тому і в нас люди, які цим займалися, організовували це все. Я навіть не про виконавців зараз кажу. Я кажу про цю умовну еліту тоді регіоналівську, яка зараз частково залишилась в ОПЗЖ і була, інші, ті, що по регіонам, там запускали інші політичні проекти і так чи інакше там в обласних радах, в районних радах присутні теж. Тобто це я до того, що ми, знаєш, ми так говоримо, як наче по цих моментах у нас уже ці питання вичерпані, знаєш, що ми от їх повністю знайшли ці відповіді. Маленька, вибач, маленька така просто... Нет, я хотела просто добавить, что, ты видишь, я смеюсь, а ведь у меня к этому человеку максимальная ненависть. Максимальная ненависть, хотя бы связанная с моей жизнью. Я же не просто так получила статус политбеженца, одна из 3. И сейчас над моими друзьями именно они сидят, и над ними идет суд по статье терроризм. И это когда потеря у тебя, знаешь, к возрасту, мягко говоря, уже не начало жизни, там, ты с ребенком, у тебя потеря всего, и все с нуля. Вопрос-то в том, что я стараюсь смеяться над некоторыми такими штуками. Вот это его имидж такого рубахи парня, да, он играл ему всегда на руку, он был обманчивый. Но люди на это покупались. Люди на это покупались очень многие. Вот такой, знаешь, дурачок, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Потом пошел, значит, и смертная казнь. И люди расстреляны. И люди запытаны. То есть там же совершенно больная психика, способная на все. Единственное, что его отличает от Путина, это отсутствие чувства имперскости, да, вот такое, которое присуще, в принципе, белорусам. Ему надо иметь вот свой этот кусочек, с которым он сидел, и он должен быть там царем и королем. Вот это единственное, что его отличает. Но напоминаю тем, кто считал, что, если нас сейчас кто-то смотрит, те, кто считал, что Лукашенко это залог независимости, начало своей деятельности 28 лет назад, как только он стал президентом, первый и последний раз законно, он начал со слов «я на коленях готов ползти в Москву». И все 28 лет, при том, что он пырхался в разные стороны, чтобы оставить для себя власть, он, по сути, полз на коленях в Москву и сделал это пространство, добавил, скажем, к тому, что сделал Советский Союз, достаточную долю русификации населения. Вот. Ну, это что касается этого дядьки. Ну, тем не менее, улыбаться надо, Сереж. Ну, а что? Ну, он же смешной вот в такие моменты. Это я старалась, знаешь, противопоставить ситуации, которые, когда смотришь, при всех недостатках, при том, что что-то не нравится, и ты находишься в ситуации демократической страны, где каждый может сказать все, что ему нравится. Каждый может сказать, может быть, там со своими перегибами, с естественной политической там. И вот ты попадаешь туда. Вот тебе для сравнения. Это я для того, чтобы больше ценилось то, что здесь есть, когда очень грустно или кажется, что все тяжко. Да, про русню хотілося б поговорити. От, власне, те, для чого ми тут. От я, пам'ятаєш, ми там з самого початку зачепили цю всю історію. І я думаю, що нам треба битися не з руснею за межами країни, а з руснею всередині країни. От, наприклад, на цьому тижні от Єфросініна, Полякова, я не знаю, я вперше, принаймні, в ефірі Скрипін.ua це обговорю, всі бачили це відео, де вони сказали, що їм легше спілкуватися українською мовою, русським язиком, тому що їхні, підписники, мовляв, там навіть не про підписників, там навіть йшлося про те, що вони тоді не думають головою. Вони так і сказали, що жарти краще виходять, там, вони не замислюються, вони швидко реагують, у них реакції і так далі. І тут така історія, що 30 років незалежності, а Маша Єфросініна, як мінімум 20 років присутня в цьому інформаційному полі, вона знає чудово англійську мову, вона знає чудово
там російську, і в принципі і українську вона непогано знає насправді. І тут от я починаю згадувати Олега Сенцова, який, коли сидів, там вже були там, ну, ці фрі Сенцов, тобто звільніть Сенцова туди-сюди і так далі. Да? І от була частина людей, які, в принципі, ну, так стежили за цією історією. Да? За Сенцовим, за те, що відбувається на фронті. А от там, наприклад, от я не пам'ятаю таких лозунгів від тієї ж Маші Єфросініної, від там всіх наших цих поп-зв'язд і так далі. Їх не було, насправді. Вони за цим не стежили, вони були поза цим інформаційним полем. І нарешті війна торкнулася і їх після 24 числа. І той же самий Сенцов, він, до речі, з Крима, і він вивчив українську мову. І я пам'ятаю, як йому було складно після відсидки говорити українською мовою, але він принципово всі інтерв'ю робив українською мовою. Принципово. І зараз, в принципі, запитай Сенцова на будь-яку тему, ти отримаєш філігранну відповідь українською мовою. Нехай там навіть якась там невеличка купка російських слів буде. Нічого страшного. Тобто питання в принциповості. Да? І коли нам на 5-й місяць війни кажуть, що нам легше спілкуватися російською, бо тоді у нас мозок інакше працює, я скажу там, що мозок взагалі не працює в цьому питанні. Тому що, ну, скільки ще треба ракет для того, щоб мозок нарешті почав працювати трошки інакше. Я не глядела это видео, не знаю. Ярослав. Ярослав, як... На болюче, як завжди, ти вмієш на болюче наступити. Про внутрішнього ворога, ну не тільки про ворога, я зараз навіть не про Єфросініна, а про внутрішні виклики, про внутрішню русню. Тому що коли ми згадуємо про те, що Лукашенко там, от коли Аліна говорить, Лукашенко на колінах повз в Москву, так, то мені відразу хочеться сказати, відразу себе ж і частину своїх співгромадян теж ткнути ж обличчям в свої ж продукти і сказати, так, в нас теж частина суспільства включно до 24 лютого повзли на колінах в Москву. Я не про 14-й рік кажу, я кажу по 24-й. Це коли вже 8 років бомбили в лапках. Це до того, що от ці всі питання внутрішні, вони в нас, я розумію, що вони не можуть знайти відповідь в одну хвилину, в одну секунду. Але мені якраз попалось відео Маші Єфросініної, в Тіктокі є такі класні канали, які там ділянки, такі уривки програм з 90-х, з наших каналів українських. І там от вона дуже чудово, класно попала, вона дуже класно українською говорила, вона вела якусь там передачу, там в 98-й рік. 98-й рік. Вона цілком нормально, природньо говорила, це вже раз ти зачепив цю людину, я, чесно кажучи, не бачу сенсу зайвий раз поговорити про Машу Єфросініну, тому що вона звичайна ведуча. Вона звичайна ведуча на каналі. Ну, я не зустрічав якихось її досягнень в соціальній якійсь діяльності. Я не зустрічав якихось її громадської позиції, яким того, що вона була ведучою. Ну, це я зараз уже не про те. Я до того, що вона нормально в 98-му році спілкувалась українською мовою. Що трапилось за там 24 роки, що Маша Єфросініна і умовна Полякова, і умовні інші такі медійні особистості, що їм стало складно спілкуватись українською. Зеленський вивчив, ніколи не говорив українською мовою, вивчив, нормально спілкується. Арестович вивчив, це такий просто приклад із медійних людей. Хто несе відповідальність? Не відповідальність, хто так чи інакше впливає. Ми не можемо впливати на людей, на їхні особисті речі. Ну, хоче людина спілкуватися російською, хай спілкується. Я не людина, щоб там дозволяти чи не дозволяти. Але ми говоримо про людей, про медійних. Ми говоримо про людей, які були інфільтровані в цю державну систему в широкому цьому розумінні. Вони були на посадах. Вони були на посадах чиновницьких, вони були в медіа. Ця вся штука, вона толерувалася. Ми прекрасно знаємо, ким вона толерувалася, як вона проходила. Тобто ми не робимо оцих висновків, ми забуваємо, що було вчора.
ми йдемо в майбутнє, нам говорять, все, не треба, все, що було колись, то добре, то треба забути, живемо новим життям, але ну чи можна жити новим життям? Так, от в мене таке філософське питання. Чи можна забути те, що було вчора? От коли вчора говорить, що треба людина, посадова особа, що треба брати приклад з Путіна, буквально вчора, рік тому. Сьогодні вона говорить, що треба допомагати Збройним силам України. Яка в мене може бути довіра до цієї людини? Не до людини, а, скажімо, до посадової особи, до державного діяча. І це ж насправді в цьому причина нашого сприйняття влади і цих всіх меседжів, цього діалогу з влади. Я б хотів довіряти своїй владі, чесно. Я б хотів не задаватись собі питаннями, що якась там Спарц, чи якийсь там Драгі, чи якийсь там Шольц говорить якісь речі. Я б хотів сліпо сказати, я впевнений в своїй владі і знаю, що Шольц і Драгі – це мудаки. Вони працюють на Кремль. Я б хотів так щиро жити, але я не можу довіряти. Я не довіряю до кінця представникам своєї влади. На жаль. І в мене є підстави не довіряти їм, тому що протягом там десятків років мене ця влада чи інакше наламувала. І в тому числі діюча. І тому я як громадянин знаходжусь в цій ситуації, що я б радий довіряти і радий топити, але мені страшно, що я зараз на автоматі почну виключно через те, що я повинен, як громадянин, автоматично захищати Єрмака, бо він мій чиновник моєї країни. А через 2 дні виясниться, що я захищав людину, яку я в лапках зараз беру, яку не треба було захищати. Тому що я не впевнений в цьому. І мені здається, що нас значна частина суспільства якраз і перебуває в цьому стані, що ми не знаємо, що нам робити. Ми мітаємося, в нас немає оцих, назвемо їх моральними авторитетами, які повинні нам чітко сказати напрямок. Так, ми всі зібрались і рухаємось туди. На початку війни це було, тому що ми всі були актуалізовані повністю, тому що був безпосередньо ворог в країні. Але протягом часу, що відбувається, ми знову з'являються ці всі історії, знову є питання без відповідей, і ми знову перебуваємо в стані, коли не знаємо, що робити. І це, як на мене, напевно, саме страшніше, що може бути. Ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо, куди рухатись. Окрім підтримки Збройних сил України, але це дещо інше. У нас ще є інше життя, крім Збройних сил. Ще інші виклики. Ну, отак. Гіп-гіп. Сереж, ты? Я позволю себе... Смотри, Вацлавы Гавелы рождаются редко. Так, чтобы был полностью моральный авторитет во власти, это большая редкость. По большому счету нас не сильно должно интересовать, насколько они моральны или аморальны, или все остальное. Да, ситуация сейчас переделывает многих людей, тех, которые ни в коем мере не являлись какими-то особо моральными, они просто следуют за ветром, да, вот, который дует сейчас. Вопрос, насколько они искренне следуют, тоже нас не интересует. Мне кажется, я объясню, что я имею в виду. Искренность, неискренность – это тоже не понятие, относящееся к власти. Вопрос, являются ли они агентурой, вопрос к спецслужбам. Являются они агентурой, которая работает на корысть врага, или же просто эти люди, которые, да, пускай они поменяли свое направление, но они все делают хорошо. И такое бывает в политике, потому что политика цинична. Да? Сегодня политику выгодно так, и он станет прям самым... Что мы мало знаем регионалов, которые, прости, уже там последние годы патриоты, потому что им так выгодно, и некоторые вполне себе много чего сделали. Да? Я это имею в виду. Вопрос здесь как раз в том, чтобы не оставалась агентура. Вопрос здесь в том, что моральных авторитетов всегда будет мало, потому что политика грязна как такова. И такие появляющиеся личности, как тоже, я опять же говорю, Гавел, там, я не знаю, Черчилль, еще кто-то, это большая редкость в истории. Мы мало будем видеть таких. Вопрос ситуации, работы в принципе, системы государственной состоит в том, чтобы система, которая должна раскрывать эту агентуру,
должна работать настолько четко и не должна быть ни в коей мере аффилирована с той же Владой, для того, чтобы, ну мы понимаем, да, скрывались вещи, о которых ты сейчас говоришь. Что касается Спаркса, всего этого скандала, я к нему скептически отношусь, хотя тоже не имею права говорить, но тем не менее не являюсь большой поклонницей. У меня же есть свой анализ. Мне кажется, что тема раскручена скорее высосана из политической жизни и внутренних каких-то расстановок американских. Потому что сегодня это было не в тему, сегодня это было не на корысть Украины и... Но точно не руководствовалась Спарс, на мой взгляд, какими-то благими, светлыми идеями. Зато сколько она дала, в том числе, возможности вести программ на всех каналах. Боже, сколько это обсасывалось со всех сторон и обсасывается вот прям по сей день, что она сказала, как она сказала, а было ли так, а было ли это. И все вот это вот вокруг этого крутится. Я не знаю, четко ли я выразила. Похер, какие они. Должна работать система, которая их раскрывает. И, собственно, только дела, понимаешь? Мы не будем практически, мы редко будем иметь там моральних авторитетів. Аліна, Вот питання ж не про те. Ми ж прекрасно, ну, я ж не проти, щоб працювала система. Проблема в тому, що в нас, наша система, вона специфічна. Я так Вот. зараз культурно буду виражатись. Вона специфічна. І вона не працює зараз сама по собі. Їй потрібні певні політична воля. Я це люблю, це формулювання. Воно максимально абстрактне. Політична воля. Системі потрібна політична воля. В нас така от на даний час і останні там років 20 чи скільки вже там 32, в нас от така система. От, ну, погано, добре, я зараз не берусь. От в нас така система. Для неї потрібна політична воля. Тому так чи інакше, коли ми говоримо там Кабінет міністрів, чи СБУ, чи МВС, то в оцих всіх словах є один відповідальний. На даний момент це президент Зеленський. Так чи інакше. І він впливає на всі системи. До цього, в принципі, на це впливав президент Порошенко, ну, в нього була дещо інша система, із Яценюком, умовно. Але теж були конкретні люди, які відповідали за ці напрямки. Офіційно, неофіційно, я зараз не про це, я по факту говорю, як хто за що, якими напрямками займався. І тому, якби, якщо є конкретні люди, які відають певними напрямками, то якби повинна в теорії була бути певна відповідальність, але її немає. Немає і не було. Ну от. Тільки тоді були умови інші, тоді не було війни такої, от, скажімо. Не було повномасштабної війни. І ми зараз перебуваємо в стані, що вся система лишилась старою, а виклики зовсім інші, зовсім іншого масштабу. І ми перебуваємо в тій стані, що цією системою ми не здатні нормально знаходити відповіді на ці виклики. І треба, так би мовити, щось робити з цією системою. А ми нічого не робимо. А ми робимо вигляд, що все нормально, що все добре. От і все. Ну, мы так, собственно, с тобой об одном и том же. І куди це все заведе? Куди це все заведе? Якби це була не війна, я б, можливо, десь на якомусь етапі підмахнув рукою, скажімо. Але в час збройної агресії, в час, коли нас просто винищують як націю, я не можу собі дозволити просто закрити на це очі і робити вигляд, що ну так і треба. А я дивлюсь на місцеву еліту, яка спочатку робить допис про те, що в нас війна і всі сили на фронт, а потім там їдуть 5 службовими автомобілями на сесію, замість того, щоб поїхати одним. Це такі маленькі приклади. Маленькі приклади про те, як реагує місцева еліта на виклики війни. Це ж такі, ну, це ж маленькі речі, які впливають. Суспільство знизу це все бачить. Суспільство бачить, що там голова ОТГ продовжує жити, як жив, там, купує там новий автомобіль, по блату відправив там своїх родичів відпочити, тому що вони навіть не додумались не виставляти це в Інстаграм, дебіли, вибачте на слові.
А інші повинні, а іншим розказують, що ви повинні воювати. І від таких речей воно формується в цілому картина. Ну, якось так. Чи інше, коли там людина зараз перебуває на посаді тут в області, розказує, що москалі там погані, а в нього рідний брат там про Крим постіки постить, що Крим справедливо відділився. Розумієте? Ну, тобто цей розрив шаблона йде абсолютно, когнітивний дисонанс. Ми одне робимо, друге говоримо, і це посадові особи, які б мали б подавати приклад. Все назбілось в одну кучу, розумію. От я не бачу, я не знаю відповіді. От я не знаю відповіді, я не знаю, що з ними робити. Почнеш критикувати, тобі скажуть, кони на переправі не міняють. Зараз війна, зараз не час ці теми піднімати. Не почнеш критикувати, люди говорять, от так, а як же ж міняти систему, якщо не критикувати? І ми зараз оце все суспільство, це в такому стані. І тому я й кажу, щоб мені немає, як, я шукаю людину, яка мені скаже, ну не те, що шукаю людину, я заміняю це слово моральний авторитет. Людина, яка скаже, от, нам треба робити от оце, так? Я шукаю цю людину з посадових осіб, тому що, ну, якби, раз ми підпорядковуємося в філософії війни, ми повинні якось мати певну структуру, мати певну дисципліну. І я її не знаходжу. От я не знаходжу її, на жаль. І тому я перебуваю в стані, що не знаєш, куди рухатись. Да. Рухатись треба до завершення. Якраз час ефіру вже завершується. Тому традиційно всім дякую, отримав багато насолоди під час спілкування. Я теж. Дякую. Підписуйтесь на канал Скрипін.ua, лайкайте, коментуйте. Дзвіночок, там все дуже просто. Він буде дзвонити, якщо ви поставите. Ось. Ну і всім бажаємо як незламності в плані попереду дуже багато роботи. Кожен на своєму місці має робити те, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! До зустрічі!